Привіт, друзі! От сьогодні ми на кемпі, називається такий в нас резорт, ну, відпочинок. Місце таке, яке ми вибрали, я люблю це місце, що мало людей тут. І рядом, прямо за цією сіткою, за цим заборчиком, у нас озеро. Бачите, яке озеро там. От. Але туди, щоб добратися, треба пройти дуже... Або проїхати повз цей забор, аж туди далеко-далеко, і там зійти. І тоді можна сюди дійти. Але я не буду сюди заходити, тому що і там місця добре. Сьогодні, зараз вже обід, поїдемо побачимо, що в нас буде сьогодні за рибалочка. Якщо щось буде цікаве, я вам обов'язково покажу. Так що подивіться. До кінця. Дякую. Таку погоду ми ще не бували. Такий дощ лив цілу ніч. А у нас тут, дивіться, яке озеро. Поїдемо на рибалку зараз кудись. На якийсь берег. Тут машина стоїть. Там палатки теж, бачите. Люди не бояться дощу. На. Будемо бачити сьогодні. Ну і погодка сьогодні, друзі. Другий день нашого кемпу. Бачите, яка погодка. Дощ іде. Вон озеро яке темне. Попробуємо поїхати туди, на той берег, аж туди, на ту сторону. Може там, що порибачимо сьогодні. Да. Будьте зі мною. Щось побачимо. Вон гуси пливуть. Трошки ближче підійду, може краще. Буде видно. О, бачиш? Бачиш? Якраз вовремя включив камеру і знов тут.
хоть и дождик, рыбка, оказывается, клюет в дождь. Так, мне треба зараз сюди зайти. Я ей уже не дам, чтобы она меня... О, важно? Важно. Опа, есть. Вторая. Есть вторая. И я не побачив, коли вона встала. Попробуем зараз. Да, є. Бо мені треба зійти туди вниз. Оцак треба принести. Бо я йду по цих каміннях. Тоже, щоб не впасти. Бо я тут запутаюсь, мені треба пацак сюди. Тихенько. Ну, третя вже. Ще дві, дай додому. Хоч в дощ. Кажуть, що в дощ. А бачиш, як в дощ риба ловиться? Пригнула там рибка. Якийсь дзвоночок зазвонив. О, оце він. О, оце вона там пригнула, вона попала мені на... Сак взяти. Ну, слава Богу, ще одна осталась. Хочу вам показати, як ми сидимо, отут такий дощара ліпить на вулиці, а ми в машині сидимо і дивимося на утки. А якщо клюне, то я не піду навіть виймати. Бачите, що робиться. Так що от така нам рибалочка сьогодні. Нічого не видно. Дощ і вітер. Але вже 5 у нас є. Ще треба 5. Другий ліміт. Будемо добивати. Бачите, коли дощ, як збігає вода з озера, все змиває, як гримить. О, бачите, що робиться тут? Стікає вода звідти зверху, б'ється. О, і отак б'ється вода тут в озеро. А потім воно очищає себе, водочка чиста. Ну, ну, давай. Чого ж вона не срабатує? Давай.
О, сработало, бачиш? От сработала удочка. Ну, я думаю, є. Да, є. Ой, так. По камінцях можна і впасти. Щоб вона не бачила. Ой-ой-ой, як мені тут бігати вже сьогодні. Отака рибалочка в мене. От. У машині сидиш, ждеш. А воно. Вже нема коли знімати дзвонка. Щоб її не розслабляти. От так. Пішла туди. Куди ж ти потікла? Потягнула мене, а? Попалась птичка. І було там внизу, що на кукані. І вже чуть не вкрав. Отакі от шуляка. А? Бач, така хмара. Зараз як дощ ужарить. Отак риба клює, а я в дощ. Чуєш, як гримить? І бігом, бігом по цих камінюках, по грязі, бігом ловити рибу. О, це 4 удочки у нас стоять. Я візьму. Оце вже теж гарна форелечка. От. Це вже в нас ще одна осталась. І у нас буде 2 ліміти сьогодні. 10 штучок. От так. Мене показує. Оце 10-та. Бачите, яка гарненька. О, бачите, яка гарненька. Форелька. Рейнбо. Рейнбо траут. Бачите, яка синева. Погода така гарна. Тут так світло вже, сонце, да?
І погриміло, погриміло. І пішло туди. О. Таку я форельку сьогодні зловив. Бачиш, яка? О, большая форелька. Ну що, друзі? Я думаю, що за ці дні я трошки половив рибки. Сьогодні третій день. Будемо прощатися. Дякую, що були зі мною. Ставте пальчик доверху. І дивіться на моєму каналі Master Trout. Дякую за увагу.